Дивна ситуація сталася з нами. Наш підписник з Тіктока вислав нам ноутбук на ремонт. Ми продіагностували ноутбук, він потребував заміни екрана і шлейфа. Ми узгодили ціну цього ремонту з клієнтом і, не дочекавшись передплати, замовили дорогі запчастини. Все відремонтували і вже хотіли отримати оплату за ремонт і відправити ноутбук назад, але не вийшло. З клієнтом немає зв'язку. Ні в телефоні, ні в месенджерах. Нам не відповідають. Я в шоці. Купа коштів вкладена в ноутбук, він повністю робочий. І що тепер з ним робити?